На черговому засіданні у справі блогера Житомирщини Артура Сороченка, якого підозрюють у побитті ветерана АТО ООС, у залу суду не з'явився ані підозрюваний Артур Сороченко, ані потерпілий Володимир Баула. Ми з'являлися судовими повістками з повідомленням, повістка, яка направлялась на адресу обвинуваченого, повернулася на адресу суду з відміткою «Відсутність адресата». Повістка потерпілого або поштовим повідомленням про її отримання на адресу суду не поверталася. Причини своєї ніякої учасники суду не повідомили. Суддя підозрюваного Анатолій Стасишин пояснює, чому не з'явився його підзахисник. Каже, Сороченко перебуває на амбулаторному лікуванні в Інституті раку в столиці. Зобачений Сороченко може заходитися на амбулаторному лікуванні з приводу хвороби. У нього є наступний туберкульоз. Окрім того, я сьогодні отримав від нього довідку про те, що він знаходився на обстеженні на лікуванні в Національному інституті раку. У нього діагностована пухлина. Сьогодні, 20 числа, в нього було оперативний день, і він оперувався. Прокурор у справі Віталій Гринчук подав клопотання про те, аби затримати блогера та оголосити його у розшук. Вичислено статтею 36 статті 131, статті 184, статті 187, 188, 189, 318, 331, кримінальний прокурор Кримінального кодексу України. Прошу надати дозвіл на затримання обвинуваченого Сороченка Артура Валерійовича 23 номер 2387 року народження з метою його приводу, участі в розгляді клопотання про схвалення відповідного заходу у виді тримання під вартою. Адвокат підозрюваного дане клопотання заперечує. Будь-яких підстав для оголошення розшуку Сороченка немає. Жодного разу Сороченко не з'явився до суду без поважних причин. На протязі грудня 2019 року і по липень 2020 року він знаходиться на лікуванні. Все це підтверджується довідками. Відхилив ці клопотання суддя Олександр Трембач та виніс ухвалу перенести судове засідання на 11 серпня цього року, пояснюючи тим, що Сороченко надає довідки з медзакладів і місце його перебування відоме. Клопотання прокурора про зупинення судового провадження та оголошення розшуку обвинуваченого також підозрюваного на затримання Сороченка з метою приводу залишити без задоволення. Ухвала може бути оскаржена до Хмельницького апеляційного суду через Хмельницький міський районний суд протягом 7 днів з дня його оголошення. Нагадаю, влітку минулого року в соціальних мережах оприлюднили відео, де блогер Артур Сороченко під час суперечки з ветераном АТО ООС Володимиром Баулою стосовно російсько-української війни б'є останнього в обличчя. Суд видав постанову заарештувати Сороченка. Йому інкримінують хуліганство. 18 серпня 2019 року його заарештували у Миколаєві. Рішенням Хмельницького міськрайонного суду чоловіка взяли під варту з можливістю внести заставу у розмірі 40 140 гривень. Артур Сороченко вніс заставу. Підозрюваний в останній з'явився у Хмельницькому міськрайонному суді 15 листопада 2019 року. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.